Христом вас вітаю! Щастя, радості бажаю, щоб у кожного із вас було завжди все гаразд! На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив: всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що вертепі біднім народився Христос. Скоріш поспішайте на денця, вітайте новонарожденого, а ірод лукавий крепко з лісу пав, дітей всіх побитий воїнів послав, дітей всіх побили мечі, потупили, а Христос навік зостався. Мого согрішили, спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости согрішення, дай нам обновлення в день Христового Різдва. Маленький Ісусик не спить, не дримає, своїми рученятами весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос це рождає!